Добрий день, українці! Триває 132-га доба нашого героїчного протистояння російській Навалі. Збройні сили України продовжують боронити нашу землю, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб майже цілодобово забезпечують відновлення та безперебійне постачання основних життєво необхідних робіт і послуг. Станом на сьогодні деокуповано вже 1028 населених пунктів. 434 населені пункти вже розміновано. У 651 відновила роботу Національна поліція. У 691 запрацювали органи місцевого самоврядування. За дорученням президента України Володимира Зеленського та керівника офісу президента Андрія Єрмака, офіс президента розробив Фаст Рекавері План оперативної відбудови соціальної інфраструктури України. Вчора уряд презентував Фаст Рекавері План на конференції в Лугано. На нас чекає багато роботи, але ми впевнені, що зможемо втілити всі найкращі світові практики та технологічні рішення для того, аби швидко та сучасно відбудувати наші міста. Та села, а головне повернути людям житло, лікарні, дитячі садочки та школи, щоб кожен українець якнайшвидше повернувся додому і мав можливість отримувати соціальні послуги. Fast Recovery – проект відновлення критично важливої пошкодженої інфраструктури. Це те, що потрібно робити негайно, прямо зараз. Загальний бюджет Fast Recovery становить майже 17 мільярдів доларів. Вже зараз на деокупованих територіях необхідно відновити майже 40 тисяч об'єктів, серед них понад 400 шкіл, близько 300 лікарень та садочків, а також об'єкти ЖКГ водо-, газо, тепло та електропостачання. Усі інші об'єкти це житлова інфраструктура. Переважно це багатоповерхівки та приватні будинки, щоб люди могли повернути своє житло. Паралельно з цим ми працюємо над довгостроковим проектом відновлення та трансформації нашої держави. Ми вдячні партнерам, які долучаються до цього процесу, але головне, щоб наша країна була зручна для нас та наших дітей. Нині поверхнева оцінка збитків нашої країни від російських ударів вже перевищує 700 мільярдів доларів. Очевидно, що цифра зросте, оскільки війна продовжується. Звичайно, що відбудова такого рівня потребує нових стандартів та інституційних гарантій прозорості. Ми хочемо, щоб в Україні був реалізований найкращий світовий досвід. Основні принципи, на які ми спираємось, це безпека, технологічність, дотримання екологічних стандартів, запровадження зелених технологій, безбар'єрність, прозорість, а також максимальне залучення проєктів в економіку України. Все це передбачає створення нових робочих місць, та локалізації бізнесу в Україні. Ознайомитися з рекавері планом можна на сайті recovery.gov.ua. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Зокрема, на Житомирщині продовжується очищення території від вибухонебезпечних предметів та їх знищення. Продовжується заміна вікон у гуртожитку Житомирського автодорожнього коледжу. Триває відновлення покрівлі житлового будинку в селі Українка. Майже завершено відновлення покрівлі приміщення музичної школи Вовручі. Сумщина продовжує ліквідовувати наслідки численних обстрілів та бомбардувань. Зокрема, завершено розмінування територій в населеному пункті Безрик Сумського району. Мешканці Белопільської, Ісманської, Краснопільської, Шелегінської та Новослобідської громад постійно зазнають підступних обстрілів з боку РФ. Однак, сумчани героїчно борються та відновлюють пошкоджене. На автошляхах Охтирського, Конотопського Шосинського районів області безперебійно триває відновлення дорожнього полотна. Ворог продовжує цинічно знищувати і Харківську область. Не стихають ракетні, мінометні реактивні системи залпового вогню. Проте мужні харків'яни продовжують боронити та відбудовувати свою землю. Протягом всього тижня триває поновлення водо електро, тепло та газопостачання. Мешканцям Богодухівського, чугуївського та харківського районів, Харків Облавтодор продовжує відновлення пошкоджених ділянок автошляхів та системне усунення наслідків бомбардувань. Чернігівська область силами ДСНС продовжується розмінування території. Закінчується ремонт приміщень Чернігівської міської лікарні номер 3 Окремо хочу подякувати місцевим шляховикам. Вже відновлено пряме сполучення столиці з обласним центром трасою М-01. запущено переїзд тимчасовою понтонною переправою для автомобілів загальною масою до 10 тонн. Вкотре хочу висловити вдячність всім, хто поруч з нами плічоплеч стоїть на варті оборони і відбудови нашої держави. Команда президента, уряд, парламент, зсу та міжнародні партнери всі разом продовжуємо тримати оборону. Ми, українці, і ми переможемо.